Наприкінці травня 2020 року було гучно заявлено про резонансну справу на комунальному підприємстві «Сміла Комунтеплоенерго». Під час екстреної перевірки раптово виявили, що зникли якісь котли, які б мали знаходитися на складах. Про це гучно і голосно сказали, і все. З інформаційного простору доля цих котлів зникла. Та виявляється, пошук майна та винних у його зникненні продовжується у юридичній площині. Загальнодоступного єдиного державного реєстру судових рішень відомо, що досудовим розслідуванням обвинувачується особа, яка, перебуваючи на посаді директора комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» і на яку покладений обов'язок безпосереднього і через адміністрацію підприємства здійснення поточного управління підприємством, забезпечувати його високоприбуткову діяльність, ефективне використання, збереження закріпленого за підприємством комунального майна, за попередньою змовою з іншою особою, умисною з корисними мотивами, шляхом зловживання своїм службовим становищем у січні 2020 року здійснили відчуження шляхом продажу водогрійних котлів, які знаходились на території котельні комунального підприємства, вартістю 142 тисячі гривень. У минулому засіданні судом вирішувалося клопотання про арешт майна осіб. Розгляд справи триває.